відео по повній модернізації трактора Т-40. Які модернізації були зроблені на цьому тракторі у мене за 15 років моєго користування. За 15 років моєго користування. Хочу вам показати. Дуже багато хлопців мені пише, що Льоня, для чого ти його корчуєш, для чого ти таке робиш з трактором. Трактор повинен бути заводському, як завод-виробник, типу, як зробив. Такі я в мене коментарі дуже мені часто пишуть. Ну що я, хлопці, вам скажу на ці коментарі? В заводському використанні, як? Трактор мені потрібен для роботи. Щоб мені його, щоб просто накрасити, щоб він стояв тут у мене як пам'ятник, він мені трактор не потрібен. А для роботи треба, щоб мені було в ньому удобно робити. Роблю ці модернізації я для себе, я роблю їх під себе. Ну а вам показую. Хто каже, що це все лайно? Без питань, мужики. Хто дзвони, питає, а як там зробив, а як те зробив, а як там льох хочемо переробити, так на цьому. Без проблем, хлопці. Ну нікому я не нав'язую свою таку цю, що треба всім, коротше, трактора, всім переробляти. Кожна своя робота, мужики. Кожен по-своєму робить на тракторі. Є людина, яка його двічі в год заводить, по дрова з'їздила і все. То, в принципі, там, як мені за рульову тикає, що он, та рульова в мене робить, та все. Без питань. Для чого його було корочити, дозатор ставити, та цей. Мужики, як я за 15 років 4 рульових поміняв. І плюс він із ремонту брав, і нову брав. А скільки раз я їх перебрав у сезон. Це перебрав, зібрав, поїхав. Ну, блін, ну це капець, мужики. Так що, є хто мало робить, і рульова в нього робить, йому його все строє. Не лізьте до неї, хлопці, не переробляйте. Хай вона робить, хай воно буде все по-заводському. Понімаєте? Як у кого, ось за розподільник, розподільник у мене ззаді. Тоже, дуже багато критики було за цей розподілитель. Для чого ти його та цей? Там в кабіні троє чоловік не вміститься. З тими речагами, що тебе речаги мішають. Зараз подільник. Якщо вас розподільник устроює під там, де він должен бути, не зачіпайте його, хай він робить без питань, розумієте? Є людей, люди є так роблять, мужики, що їм одного розподілителя хватає на всю їхню, життя, скільки в них трактор. А є так хлопці роблять, що в мене їх. Я ще то штук 8 я їх поміняв. Оцей розподілитель сам, що саме довше в мене завис. Оце йому 3 роки цьому розподілителю. Понімаєте що? Я не скажу, що там це, якби ж воно все таки запчасті були, що вони нормальні. А то ж, да, ну все равно, понімаєте. Є чоловік мало робить, він поставив його, і йому його хватить того розподільника без питань, йому там нічого лазити, понімаєте. А як я тут його, блін, то мені. Ну як? Ну я ж кажу, я роблю під себе, щоб мені було удобно. Я 5 секунд. Хлоп. Все тут видно, все красиво, все відкручується без питань. Поняли? Мені тут, він це розподілить, набагато вдобніше. Розподільник хлопців поставлено по принципу ЮМЗ. Я що той в ЮМЗ, блін, є, як? Дуже таких багато рішень там зроблено, краще, ніж в МТЗЮК, що це, ну, безспорно, розумієте, чи ні? Без всяких цих. Чершу і я. Сюди назад викинув розподілитель, він обслуговується без питань. Чи шлангу замінити яку, чи, ну, все красиво, все в ідеалі, все без питань. Розривні муфти, ну, все воно зроблено нормально. Ось такі ці. Зарахуємо, як кого встроює, як кого встроює, отам каша під ногами. Я ж, ну я ж, як, між до людей живу, я ж бачу і сам сталкався з тим на цьому. Під ногами постійно, блін, квака, постійно з нього тече. Це, як, я не знаю, чи можна добитися від розподілителя взагалі. Ну, чи то можна, звісно. Оцей мені розподілитель дуже подобається на цьому. Це без питань. Чи, ну, чи можна взагалі добитися розподілителя, щоб він не біг?
Так воно всіх біжить, ці розподілителі. Візьміть навіть, візьміть той сам, хай це розуміється, стара техніка, все, це таке діло. Ви візьміть новий МТЗюк, як, покажіть мені хоч один новий МТЗюк, якого там промежутка вся не загажена. Не загажена маслом, що в нього тече з розподілителя там постійно щось. Щось постійно. І сунуло так само, як у Т-40. Сунуло його під... Ну тут хоч легше знімається, там взагалі, блін, задниця повна в тому МТЗюку. Тут хоч легше знімається на цьому. Ну і все одно ж, під панелью, під ногами там. Негодяйне воно є, там де воно я придумало. Ну а там, звісно, дивіться самі, нікого я не агітирую на це я просто свої знімаю. Так, зараз поділіть. Ще я покажу, де він стоїть. Ну, як, де ричаги в мене. Це ричаги отак у мене стоять. Да, втроєм не катаюсь. Ну, мені для себе удобно. Я всі ці модернізації роблю під себе, щоб мені було. Так, що по кабіні, хлопці? Стояла така, ну, поняли, одна сплошна. Сплошна сидушка. Ой, сплошна та сидушка. Мужики, це печаль. Печаль і все. Ну, в общем-то, в мене через пару год роботи на тракторі. Почав сипатися поперек. Ну як, спина. Почало боліти, відробляю, ну як відробиш день, в общем-то, три дні ходиш готовий. На цей, зі спиною. Так, посидушки, хлопці. Дуже багатьом там кажуть, що та не воно на цьому. Сплошна, от там все діло. Даже бачу, хлопці, є такі артисти, є такі, що викидають в нових МТЗюках і ставлять ці сплошні сидушки. Понімаєте, що? Дуже багато хлопців, фермерів, теж. Ну і в мене друзей. І в одному тракторі, у них Т-40 і в них Юнс. В одному тракторі сидушка без амортизатора сплошна. В Юмезі поставили Жигулівську сидушку, дуже сплошну. Ну, вона не сплошна, а без амортизатора. Скільки не казав, хлопці. Не знаю. Людей попереки хороші, я бачу. Дай Бог їм здоровечка, звісно. Перестав довбати поперек і все, блін. Тьфу, звісно, блін. Бо, блін, ще злазити. З такою сидушкою можна робити. Так, це по сидінню. Це по сидінню. Так. В кабіні. Прийшла, хлопці, модернізація. В общем-то, переробив я, мужики, газову педаль і тормоза. Так, всі сороковці, всі сороководи. Як хто бачить, педалі тут нема. Це в мене, звісно, переділка не дуже давня. Це я прошу весну. Я, в общем-то, я з цією газовою педалью од'їздив сезон, мужики. От, з газовою педалью і з тормозами сезон відкатався. Тоже ж, мужики, ну, якого там цей строю, то без питань, теж пишуть. Тормоза порізав. Нема тепер роздільних тормозів. Даху. Нема роздільних тормозів, мужики. Ну я на Т-40 з переднім ведучим мостом, так скажу. На Т-40 з переднім ведучим мостом. Тормоза тут ці, вони нафіг не нужні. Як? Роздільні. Чого не нужні, хлопці? Об'ясню. Тормоза ленточні. Ленточні. Вони так. Ну, щоб цим, вони так на місці трактор не розвертають. А ще з передком, який вризається своєю резиною ведучий він. Ви його не розкрутите, хлопці. І з сіялкою, чи з тим, не розкрутите. Якщо хтось скаже, що по снігу розкрутиш, ну, без питань. Якщо вам потрібен трактор у сніг, я по снігу дуже не катаюсь. У мене трактор, як той казав, для весняно-польових робіт, і для літньої.
Літній, в общем-то. Для літнього сезону робіт, як то казав. Так, покажу газова педаль. Газулька, тормоза. Дуже задоволений. Сезон откатався. В общем-то, розгрузило мені ногу, то постійно нога. Ось тут, хлопці, як тут газ. Уже він цей газ. Постійно нога підігнута. Постійно так. Як день відгазуєш, я було і цим, і на газу тоді, і на ручному газові держиш трактор. В общем-то, печаль. Печаль. Ну, звісно, поки привик, мужики. Скільки годин кататися до цієї газової педалі, то поки привик до тієї, то був такий нюанс. Все равно. Довго. Ну нічого, зараз вже без питань. Зараз сідаєш, то вже. А то тільки сів і шукаю оцю. Газ тут шукаю ногою. Так, по газовій педалі. Я довольний, в принципі. Мені подобається ця пісня. Так. По ручнику. Тоже, ручник там у нас така чіпухня стоїть під цим. Його нажимати ногою. Ну, отой конструктор, якби, блін, хто його робило, цей трактор, оту тормоза я там, щоб я нажати його ногою. Інтересно, він сам, блін, нажимав її ногою коли-небудь, чи ні тут? Отой ручний, як, ножний тормоз, що він зробив там. Інтересно для мене. Ну, в общем-то, фігня повніша. Що я зробив? Ручник в мене, хлопці, ось де. Ось до мене, хлопці, ручничок. Я тяжко провів від тіля, там все воно осталось, як і є. Той самий механізм, нічого я дуже там не переробляв. Тільки переніс містами та й все. І ручник вивів сюди. Все пісня, все робе. Задоволений. Все клас. Так. Що? Йшли далі. Гордость моя, моє колідничество, мужики, це вихлопна труба. Звісно, хлопців хаяло мене там за неї. О. Получив я мемелів у коментарях. Дуже багато таких. У піддержку, як, підтримку мене. Підтримали мене цією вихлопною взагалі. Для чого я її переробив, хлопці? Тому що я вже задовбався, мужики. Ну як, купляти ці труби, бо оці вуголки тут постійно, що вони репаються, тільки зачепив, він хлоп зламався, блін. Оця труба, вона, ну теж. Я вже замучився, реально. Я купив трубу нову, остання моя нова труба, вона в мене, краска не згоріла. Як ти казав, вже відпало воно, мужики. Все воно робиться, чи таке, блін, грубо, правильно, таке дерьмо робиться, що це хана. З такого тонкого металу, ну я не знаю, ну це халепа просто. А вже ж вона коштує та труба і непевні гроші, мужики. Якщо це все металолом, метлом оце все діло, копійки. Ну, вийшла одна гуфра мені, одну гуфру я це поставив таку, що купив. Ну, в принципі, воно мені по цій модернізації вийшло те саме, що я купив би трубу нову. Та навіть ще дешевше, чим те саме. Скільки на ній вже? Два сезони відкатався. Все пісня, ніде нічого не лопнуло. Ну, тут же моща, тут зроблено, як ти казав, своїми руками і на совість. І сам це, хлопці, я все робив, сам варив. Звісно, все красиво, ось як воно стоїть, без всяких питань. Набагато став звук приятніший у нього в трактора, тихіше він став робити, чим тоді він робив. За що чого я вважаю, що хлопці тихіше почав робити? За що того, що в нас колектор, виходить, зараз став, хлопці, оце колектор, резонатор оце став.
А то він у нас був тут перед глазами хоч. Резонатор. Все равно в ньому бубанить. В ньому бубанить і все воно тяне. Ну цей весь звук, він цей в кабіні той звук. Щас набагато тихіше стало. Власне. Я задоволений. Я оцей модернізацією, ну як і всіми, звісно. Якби вони були задоволені, я б його переробив все обратно. Повірте мені. Так, ну ще що я добився з цієї вихопної труби. Дуже там теж, то ж хають мене і все. Як, хають і що хто хає, що за вихопну трубу оцю. Хай мені покажуть хоч один колектор, хлопці, сороковський, який отут не порваний. Ну, нереально робочому трактору той, що робив все, що у них отут цілий колектор з цією трубою. Понімаєте? Всіх воно порване, мужики. І в мене було рвало. Ламаєш трубу, блін. Ламаєш вуголок. Ламаєш, блін, колектор. Тут він каже, тут, це, хлопці, не колектор, це фігня. Воно жерстянки зроблено, жерстя. І в ньому халепа. Постоянно отут соплі, соплі понаварювані. Ну, блін, це кана. Так що від цього відійшли. Колектор ціленький, все. Будемо надіятися, що так воно буде. Якщо будуть якісь косяки, мужики, що по тракторі, ну, у всіх моїх модернізаціях, я все зніматиму і викидатиму. Щоб люди бачили, щоб не думали, що це є тільки плюси. Все, що є. Була в мене з вихлопною трубою, я теж зробив і ту ж трубу, мені хотілося взагалі відтіля вбрати, щоб не було тут труби. Я її вивів, мужики, вниз. Отак, в мене перше відео є, що труба вниз. Дуже хотілося мені. Я взагалі її думав, якось так зробити за цим, типу так на сторону, щоб вона була. Ну тоді дуже спасіба хлопцям за підтримку, як і сказали Льоха. Ти ж, блін, комусь спалиш або сіна, або солому. Чесно, я за тією трубою йшов внизу і не виїжджав, мужики. Я її пішов переробив. Переробив її вверх і все без питань. Так що дуже дякую вам, що ви слідкуєте, підказуєте дуже, дуже багато таких цих нюансів є, що ви мені навіть допомагаєте. Яку модернізацію викидаєте, ви всі чун-чун-чун, ну як, теж вникаєте в цей, ну, вникаєте, підтримуєте, дивитесь, дуже, дуже багато. Так що дуже всім хлопцям дякую, підписчикам. Так, що ще, хлопці? Хочу показати вам знизу, ну, в общем-то, сплошне воно та. Сплошні тормоза. Не спитаю. Тут я переніс. Пружину переніс, тут вона тиліпалась на газову, ну, в общем, на газовому валу. Приварив, переніс сюди. Так. Муфта щеплення, хлопці. У мене передрелена, бачите? Передрелив я. Дуже задоволений. Всі, хто в цій темі по муфті щеплення, знають, для чого це робиться. Такі діли є. Так. Вон у мене сйомний. Там хлопці пишуть, для чого ти його відрізав? Що ви трактора курочите? Воно так, ну, розбирається, типу, як. Ну, це воно. Як? Потрібно, коли лазиш промежутки до вижимних почіпників, отам, оце потрібно, щоб витягнути оцей вал. Оцей вал. Потрібно, щоб сьомна була ця. Ну, знімати, в общем-то. Деякі люди предлагають не відрізати. Не знаю, чи вони його, блін, коли ремонтували, чи до той трактор, чи ні. Чи в них такого времені, блін, розбирати пів трактора. Щоб воно було все в оригіналі, щоб воно було все по-заводському. У мене такої можливості нема. Щоб сидіть, для нього бабляться там. Понімаєте? Як треба мотор зробити, то мотор цей робиться за день. Робиться, трактор виїжджає. Як треба щеплення розкатити. Щеплення ми зоні, щоб розкачували. Були такі времена, що ночі став і до утра трактор вже виїхав. Так що не розкладайте мені, що должно воно. Все в заводському, все на цьому, без питань.
Так що зробив я сьомне, зараз два болтика викину, не треба ні поліки розкривати. Це щоб так розібрати, треба поліки вскрити сіки. Та ну це хана, там роботи. Роботи це капець. Так що я всім рекомендую. Болгарку, жук і два болта, і все буде пісня. Нікого не слухайте. Хто хоче більше крутить гайок, то й хай круте. Раді Бога. Так. Дуже мене там хочеться показати ще одну модернізацію. Саме круту на цьому тракторі. Це рукомойничок. Дивіться, який рукомойничок зробив. Тоже я, хлопці, там в коментах деякі люди, що за день ні рук не миють, ні миваються, ніде нічого. Я не пойму, як так можна цей? Хто це мені писав за цей рукомойник? Тикали мені тим рукомойником, мужики, це капець. Ну я... Може я один такий, що мені хоч це за день, щоб руки не в мазуті були, а хоч мити. Помити їх ті руки. Не так, щоб поробив, тоді вліз за руль, чмакнув тими руками в мазуті все. Для чого був зроблений цей? Щоб було як і вмитися, блін. Була жара, пиль, все. Мені доказують, чого ти тулиш той рукомойник, блін. Я не пойму, блін. Чи тільки так розказується, щоб покритикувати, чи не. От це мені одне не можу дойти. З тим цим. Так що рукомойником довольний. Пісня. Все. Звісно, думав я, мені не завжди фатає цих 5. Ну як, це в мене 5-літровка. Не завжди і хлопці фата на день роботи. Поняли. А возить. Як предлагають, то бутилку взяв у кабіну та цей. Хлопці, оті бутилки є, тоді валяються по всій кабіні. Бутилка в кабіні це попить води. Да. А щоб возити там каністру з собою, щоб було умитися чи руки помити, то це ще той. Для чого там в кабіні тягати тут воду? Винесли. Воно все акуратно, все нормально, нічого не це. Так що. Хто вважає, що рукомойник потрібен на тракторі, ставимо лайк. Так, ну що вам? Що вам ще показати? Покажу хлопці модернізацію. Модернізацію. Рульове. Що на дозаторі рульове. Все це таке повне, бо дуже багато людей прийшло нове, що в мене є ці відео всі потихеньку в розрібленому такому виді. Хоч це дуже багато прийшло людей нових, щоб люди в одному відео могли подивитися, що воно і як. І що в тракторі зроблено за модернізацію. Так, хлопці. Рульова трактора Т-40. Так. Рульова, мужики, осталась та сама. Та сама все. Є ця переділка вся в інтернеті, кому цікаво. Все. Ну хоч це мені додавить свої від себе таких, ну як, таких нюансів. Якщо хто збирається переробляти під цю рульову, точіть хлопці самодільні кришки. Є ставляють, ну я ж все теж робив, ну те, що люди роблять відео, все, я теж так само робив все. Хлопці, оця кришка ходить, желізна, без питань. Оця кришка, що спереді стоїть, вона така як чугунна, вона не ходить. Дивіться, щоб не було у вас халепи і не розірвало вам, ну як, тричі рулем крутнув і розірвало, в общем-то, оцю кришку повністю. Поняли? Так що моя порада, хто захоче переробляти під рульову, точіть кришки. Самодільні. Набагато краще. Оце, я не знаю вже скільки воно, це вже год, чи 5, чи 6 років вже має, це рульова ходить без всяких питань. Ну, ходить без проблем. Як будете це, може, переробляти її? Оці, що входить у рульову, поняли, на цій кришці, що входить у рульову, треба, в общем-то, ставити поршень
І дивіться, бо дуже часто хлопці кажуть, що фігня зріза резинки. Зріза манжети на циліндрові. Дуже. Кажуть, фігня переділка, блін, може ти зрізай, а не воно. Ні, хлопці, так само, я казав, і я зробив так само цей. Завів тричі руля, там поїзди, зрізало манжети. Руль тоді, ну не воно. Що яку я теж зробив ошибку, хлопці? Я не виміряв, поняли? Як берете, доводите поршень, поки не починають показуватися манжети отут. Поняли? Ви отут показуються манжети. Виміряєте отут глибину цього і точите кришку, що внутрі, щоб, ну, щоб не різало, щоб не виходило вам далі, щоб не зрізало вас манжети. Так само і цю кришку. Поняли? Цю кришку. Циліндр підганяєте до самого цього, поки, ну, починаєте, ви бачите, що там вже манжети видно. І виміряєте штангелем, скільки тут повинно бути. І точите цю кришку. От є, дві ці кришки, вони різні, вони не однакові. По, ну, в мене вийшло. По глибині оці, поняли, по ходу. Так що кожну кришку точіть по, ну, дивіться під себе там. Вони різні, трохи рульові може є. Ну, я, в общем-то, дуже не цей, ну, все одно. В мене воно так вийшло. Так що точіть оці кришки. Самодільні. І слідкуйте за цим усім. І буде вам щастя. Якщо сказати, чесно говоря, по правді говоря, чи довольний я по цій переділці? Що, в общем-то, через рульову став? Ні, мужики. Я вважаю, краще було, моя думка, що краще було робити через циліндр. Його набагато легше обслуговувати, той циліндр, і все. Тут все одно приходиться обслуговувати. І на рульовій залишилось дуже багато, дуже багато причин, оцих болячок. Ну ті, що вони були при рульовій, хлопці. Ті, що вони були при рульовій, ті вони залишилось. Не думайте, що якщо у вас там руль болтало, і руль болтало і кидало, то не треба вам слідкувати за сошкою, не треба слідкувати за отим зазором, щоб воно все було. Якщо у вас там все порозтовчувано, і ви поставите дозатор, рулить, то воно буде легше. Ну руль як теліпало, так воно і теліпатиме. Дуже багато циліндр убирається, і залишається тільки там чепуха. Два наконечника, сплошна тяга, і циліндр. Там менше мороки по обслуговуванню. І дуже багато проблем весь цього просто, ну, весь цих проблем, щоб було... Від цих болячок, що були на рульовій, ви уходите просто-напросто. Так що мій совет, хто буде переробляти, ну це так. Кому буде це цікаво. Робіть під циліндр. Чого я робив під рульову? Робив через те, хлопці, щоб тоді були тихосмотри в нас. Ну, поняли? Тихогляди, все. Щоб не менше було проблем із... Менше було проблем при проходженні тихосмотру і з технадзором тоді. Все воно акуратно, все заховано. Повірте мені, да, як проходив тихосмотр, ніхто капоти дуже не піднімало. Обійшли, подивилися, отак. Там цей. Ну а коли циліндр, коли там понаварювано самоділка, це все воно, звісно, видно було. Так. Дозатор. Дозатор. Хлопці, чистенький він. Ні тече, ні до нічого. Дуже задоволений. За скільки год? Не шкую, чесно скажу, чи 5 год, чи ж воно время так швидко йде. Ну вже давно, хлопці, це мене. Це, ще воно було одна з перших. Дуже було мало інформації якої цей. Хлопці, поняли? Дуже. Тільки починалася ця вся переділка. Дуже велика. Як від мене дуже велике дякую тому чоловіку, хто оце все діло придумав і оцю зробив модернізацію. Це він, як там кажуть, не були там мислі продати Т-40. Були, хлопці, були мають такі мислі, це як мала, ну, до цієї рульової, вірите. Пощали мислі тоді, коли вже рульова так запарювала мози, що мені його хотілося продати нафіг цей Т-40 і не мучиться з ним. Ну, з рульовою, з дозатором. Не треба.
не, такі мислі поки по продажу не посіщаю. Я задоволений. Зараз з цим трактором я задоволений і все. Дозатор я поставив 160-й. Якої марки не скажу, вже все воно, бачите, нема тут ні маркировки, ніде нічого. Все воно, як ти казав, похирилось, ці всі шилдики. Ну, 160-й дозатор через рульову, це мужики, як, получиться у вас рульове, як у машини. Півоборота туди повернули повністю колеса, півоборота в обратну сторону, теж повернули повністю колеса. Є це нюанс, треба до цього привикати. Ну, звісно, за час мало рульом маслою. Воранці взагалі, як жостиком бути на цьому. Чик трошки, чик трохи. Ну, руль, в общем, руль дуже форматівний і все. Ну, я б совітав, звісно, хлопці, ставити сотку. Сотий. Дозатор. Чого так вийшло? Так побачив людей, як зроблено, так і взяв. Це я вже кажу по своєму опиту. Що я б став, що б якби міняв оце на це, я б міняв би на сотий би, хлопці. Щоб трохи більше було. Ну, як хтось сідає на трактор за руль, за мій, за руля, то той поки приїде мокрий, в общем-то стає. Каже, ну тільки трошки вже трактор туди, трохи тут трактор туди побіг. От такі діли. Непривично. Я вже привик, в мене це встроє, я все без питань. Тож. Платформу я сюди робив сам самодільну, зараз вже бачу і платформи є, і все, ну, класно. Через що сюди робив дозатор? Хотілося війти до цих карданчиків всіх. Це все, блін. Не знаю, лишній геморрой. Він мені тут не мішав. Він на чотирьох болтах знімається без питань, брав. І що хоч крути тут, без всяких тих. Так, ну такі модернізації. Трактора Т-40, які пройшли за 15 років. Все одно, все слідкую, звісно. Весь у мене чистенький. Даже ось покажу під рульову. Все, ну, трохи почала вже там на цьому. Ну так, в принципі, отут чисто все. Не знаю. Можна, я там мені чоловік каже, типа, тим трактором не можна добитися, щоб трактор був чистий. Мужики, ну я ж не знімаю тоді, коли помив, вам знімаю це собі. Можна добитися. Тільки не запускати. Коли людина запустила техніку, а тоді питається, саме важче там. Як? Саме важче техніку довести. Як? Запустить, а тоді довести його до ума. Тоді саме важче. А коли потихеньку там те зробив. Ну тоді все красиво, все ходить, все. І тоді ви будете радуватися своєму тракторцю. Так, ну і остання моя модернізація, це я зробив автопоїзд, он який. Не знаю. Тоже дуже хлопці там кажуть широко. Хлопці, між автопоїздом там 18 сантиметрів. Поняли? Між фонарями 18 сантиметрів. У нас просто кабіна мала. Думав зробити його вужче. Тоже, як далеко відійдеш, ну, на розстоянні воно буде зливатися все в одну точку і все. Ну, не знаю, подивимося. Це такий все. Буде потрібно, хай стоїть. Не буде потрібно, зніму. Там нема дуже нічого. Якої шкоди дуже великої я не наробив. Як ти казав. Так що, подивимося. Поживемо, побачимо по цій модернізації. Ну, мені давно хотілося, то й зробив. Так. А, ще трохи трактор підшумований. Дуже багато там підшумовує, хлопці. Капот підшумований у мене. Кабіна зашумована. Тут спереді трактора зашумоване, все нижче закрите. Ну, як? Роблю для себе комфорт, щоб було комфортно на ньому робити. Хто каже, теж є хай, для чого його тулить, для чого шумувати. Теж хочу. Нікого ні за чого не заставляю робити. Показую те, що я роблю. Так, ну нічого. Кому понравилось відео, ставимо лайки. Підписуємось на канал. Коментуємо.
Пока-пока.